Асфальт, яким залитий міст, вкрився тріщинами. І не дивно, адже роки йдуть, а коли переправу востаннє ремонтували, жителі не пам'ятають. Тисячі людей щоденно проходять мостом. Проблема очевидна, кажуть люди. Якщо йдемо і відчувається, що він шатається, то дуже опасно. Таке відчуття, що не дай Бог провалиться. Пам'ятаю, тільки опори міняли. Пару років, не пару років, а щоб сам мост. Ну ви ж бачите, самі просто настелили зверху, да і все. Якщо дивитися на міст знизу, конструкція на перший погляд наче надійна. Але метал поволі покриває і ржа. Однак ужгородці кажуть, у більш критичному стані міст транспортний, що з'єднує Підградську та Анкудінова. Той міст десь разів в гіршому стані. Там також покриття по тротуарне. Таке, що не знаю, на танку треба їздити. Треба підтримувати, робити якісно. У мерії розповідають, мостову проблему знають, втім усувати недоліки будуть поступово. Минулого року зробили проїжджу частину транспортного мосту на Підградський. Чекає ремонт і на пішохідну частину переправи. А от що стосується мосту на Театральній, не виключено, що тут незабаром покладуть бруківку. Що стосується пішохідного моста між площею Петрів і площею Театральною, то вже в процесі реконструкції Театральної і Петрів ми побачимо, що там можна провести і чи можна там додатково ставити якесь навантаження, я маю на увазі, з точки зору бруківки, щоб воно не, щоб він не буде важчий, тому також експерт нам повинні дати свій висновок, що можна там зробити. Наразі ж у планах розширення і транспортного моста на площі Богдана Хмельницького. Там уже працюють експерти. І, можливо, незабаром він буде на 3 смуги. Це дасть змогу розвантажити міст у годину пік. Жителі Ужгорода таку ідею вітають. В свою чергу мають і інші пропозиції. Треба його теж розширити. Це навіть було ще в давні часи, це була задумка. Так що він колись вже ламався, тобто розбивали ми по річці. Проїжджали, була дорога через річку, то його ремонтували. Якщо це можливість зробити є, то це воно розвантажить дуже сильне місце. Ще би не знаю, якось придумати для щось для велосипедистів, а вдруг щось вийшло. Та чи будуть втілені у життя всі плани, покаже час.